як ніхто, киян зараз розуміють жителі Миколаєва. Там спецперепустки не потрібні, але від того не легше. Бо згідно з новими правилами, транспорт у місті тепер курсує лише у години пік. Як наслідок, величезні черги на зупинках та мінімум шансів потрапити до пункту призначення. Хмизу жар докинули і маршрутники. Вони взагалі відмовилися працювати. Як люди пересуваються містом у таких умовах, бачила Марина Михайловська. Один чоловік вийшов, один зайшов. 7 година ранку. На зупинках у Миколаєві сотні людей. Чекають хоч якогось транспорту. Нервуються, бо встигнути треба у встановлений час – з 6 до 9. Транспорт відтепер перевозить пасажирів лише на сидячих місцях і за перепустками. Утім, здебільшого заповнюється вже на кінцевих і проїжджає повз. І ще 7 часов не було, як я прийшла сюди. Уїхати не можна. А от Валентині дістатися до роботи у шпиталь все-таки вдалося – попуткою і з пересадками. Та чи потрапить сьогодні додому у віддалений мікрорайон, ще не знає. Увечері транспорт пустять лише на 2,5 години. Якщо я працюю до 6:30, а маршрутки ходять до 7 вечора, то мені треба добратися з Намива до ринку, вистояти черг там і попасть каким-то образом в свою маршрутку. І безпечніше, і надійніше. Сьогодні чимало миколаївців пересіли на велосипеди або ходять пішки. З утра хорошо, а не знаю, як після роботи буде. А скажіть, скільки вам пішки треба йти? Ну, наверное, часа півтора. Та з'ясувалося, що чекають не лише пасажири. Більшість маршруток сьогодні стоїть на базах. Водії переконують, це не протест, а вимушений простій. Через карантинні обмеження працювати невигідно. Ну, я не бачу сенсу виїжджати. На один круг. Ну, смотрите, утром я сделаю круг и вечером я сделаю круг. Механику отдай, врачу отдай, диспетчеру отдай, за газ отдай, а я что себе останется? А еще хозяин скажет, дай еще мне денег. А от у Дмитра зовсім інша арифметика. Чоловік працює в лікарні і, як ніхто знає, наскільки важливо працівникам охорони здоров'я вчасно опинитися на роботі. Тож створив чат у Вайбері «Підвези медика». Наразі до нього долучилися більш як 1000 людей. Усі пропозиції безкоштовні. Єдина умова – наявність маски, рукавичок і антисептика. Людина, якій потрібно поїхати, пише медик, з якої зупинки її забрати, час і куди доставити. Ну і номер телефону мобільного. Водії дивляться, якщо підходить дана поїздка, телефонують цій людині. У мерії пояснюють, обмеження триватимуть до покращення епідеміологічної ситуації, але планують розробити низку коротких реверсних маршрутів. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв.